От прям таке, як в Португалії. Всім привіт! Сьогодні я хочу вас запропонувати поїхати зі мною до Португалії, тому що останній раз я там був ще перед карантином. Перед карантином я багато подорожував, і там було багато смачненьких різних речей. Найкраще, найсмачніше я вам не можу показати, бо там вони такі дивні, що вам не сподобаються, але один десертик, який має назву Паштель де Ната. Я думаю, що і багато людей вже куштували і чули про цей десерт, але якщо ви не чули, то це нова така португальська любов або новий португальський поцілунок для України. Муа! Я знаю, що там живе багато українців в Португалії, і це наче українці Португалії передають українцям усьому світу рецепти національної кухні. По факту це будуть такі гарні... Дивіться, коротше. Далі, поки ви дивитесь, підписуйтесь, лайки, коментарі. Без цього не існує нічого. Я думаю, ви прекрасно розумієте. Отож, давайте розпочинати! Цей секрет цієї страви насправді в кремі. Ми зробимо крем, а після цього ми крем розкатаємо і покладемо до тіста. Беремо 200 мл молока спочатку. 100 мл лишаємо. Ось так. Далі беремо корицю, десь одну чайну ложку додаємо сюди. І також додаємо лимонну цедру. Якщо ви знаєте, то молоко, в ньому також є жири. А якщо є жири в чомусь, то це означає, що можна цю рідину насичувати. Тому що ми будемо робити, ми будемо зараз трішки нагрівати молоко з лимонною цедрою і корицею. Таким чином у нас молоко стане лимонним. Все. А поки в нас молоко нагрівається, можна облизати ложку. Завжди гарна ідея. Потім взяти 150 мл води і 150 грамів цукру. Не малувати цукру, але ж знаєте, ми любимо солоденький, інколи його можна гарно їсти. І також будемо робити сироп. Треба, щоб просто цукор розчинився у воді. Далі ми беремо 100 мл молока, яке в нас лишилося, і додаємо сюди одну столову ложку борошна. Ось так. Гарно розмішуємо і відставляємо. Тепер молоко з борошном, яке ми об'єднали, додаємо до молока з лимоном і корицею. І гарно ось так постійно розмішуємо на маленькому вогні. Повинна така вийти однорідна гарна маса. Коли ми дивимося, що суміш стала така досить густою, знімаємо вогню, з вогню і чекаємо, щоб вона охолола для того, щоб ввести сюди 4 жовтки. І поки молоко з корицею, лимоном і іншим молоком з борошном охолоджується, я думаю, треба побавитись з тістом. Тому я беру трішечки борошна, ось так тут розкочую, точніше насипаю його і буду використовувати листкове тісто. Чому листкове? Тому що я його люблю, воно просте, його можна купити і не треба замарачуватися. Ми пам'ятаємо, що ця закладка, ця кількість інгредієнтів у нас на 12 порцій наших пастель де ната. Цікаво, як пастель де ната перекладається? Якщо у вас є думки, скажіть, можливо, якась цікава назва, можливо, пастель це як пастель російською мовою, ната це Наташа, пастель Наташі. Це Наташа моя сестра, то це, походу, пиріжки моєї сестри. Обожнюю ці мовні ігри. Трішечки розкатуємо в прямокутничок наше тісто. І все, більше нам не потрібно. І тепер знову його згортаємо. Я згортаю його ось так. Уявляю, що наче роблю невеличкий і гарний рулеточок. Тепер його по центру розділяю візуально. По центру ось так пальчиком. І згортаю, щоб можна було гарно його порізати. Ну і все. І тепер ріжу на 12 частин. Ось тут буде 6. І тепер треба надрізки зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зробили надрізки. І тепер зі спокійною душею можемо гарно отак по цим надрізкам або біля них все надрізати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та-дам! І так само робимо і тут. Це я показав щойно, що я гуру геометрії. Тепер подивлюсь, що можна робити, що можна зробити тут. Я форму не змащую, використовую звичайну форму для кексів. Ось так вкладаю і потім буду пальцями гарно по всьому об'єму вирівнювати і формувати так звані
у нас є таке слово «корзинки». Воно мені не подобається, жахливе слово, але все ж таки воно використовується, тому нам треба зробити щось схоже на ці корзиночки. Тепер ось так гарно пальцем притискаємо, просто формуємо ось таку гарну форму. І це буде ось та майже ідеальна португальська форма. Звичайно, що в Португалії, я певен, там існують цілі традиції приготування цього десерту, але ми зараз не в Португалії, а в Україні. Я думаю, що буде все супер. Головне, щоб смак у нас був схожий. Па-бам! Суміш трішки охолола, те, що нам потрібно. І тепер сюди 4 жовтки. І сироп, який також охолов. Спочатку вливаємо сироп і гарно розмішуємо до однорідної такої маси. І сюди 4 жовтки. Мабуть, можна і 5, можна і 6, але я вирішив 4. 1. Два. 3, 4. 4 жовтки. Отак гарно розмішало. У нас досить така рідка маса вийшла. І тепер цією рідкою масою нам треба наповнити листкове тісто. Ми повинні розуміти, що воно трішки підніметься. Але це нічого страшного. А потім трішки опуститься. І вийде така гарна форма. Якщо у вас духовка працює ідеально, то у вас обов'язково вони трішки зверху, ця суміш трішки зверху пригорить. І буде мати такий прикольний темнуватий колір. Важливо наливати якомога більше крему, тому що він потім стягнеться і його буде мало. Тому якомога більше наливаємо і відправляємо це все до духовки. Температура 180 градусів на півгодини. Ви лише на них подивіться. Карамель трішки пригоріла, воно так прям трішки витікло, стягнулося. Зараз ще хвилин 10 воно знову так осяде, коли наші паштри стануть холодними. Тому якщо у вас буде бажання і у вас ще лишився крем, то ви зможете ще додати туди більше того крему і ще хвилин 5 чи 7 підігріти в духовці, щоб його було ще більше. Але це залежить від того, які у вас яйця, який у вас жовток. Якщо він великий, то цього робити не потрібно. Якщо він був маленький, то треба буде зробити цю процедуру ще раз. Дивіться за тим, як все відбувається. Але в мене наче все окей, і почекаю трішки, і все. Вони такі божественні і прекрасні, але дуже гарячі. Я, чесно, мені дуже важко їх їсти, тому я просто почекаю і хочу, щоб вони були холодними, бо холодними їх їсти не можна. Це Олексій, знайомтеся. Він контролює якість їжі завжди. Якщо у вас були колись думки, хто з'їдає їжу після того, як все знімається, не я, а Олексій. Ось щойно ви його побачили. Смачно? Дуже. Дуже смачно, говорить Олексій. Але він, знаєте, не перебирає харчами, так що. От прям таке, як в Португалії, але трішки солодше. Мабуть, в Португалії було менше цукру, тому якщо хочете, додайте менше цукрового сиропу і все буде супер. Але для того, щоб вийшов такий рецепт, треба стільки, скільки я сказав. Якщо любите солоденьке, їжте його, нехай у вас все буде смачно і нехай такі от світові круті рецепти дивують, радують вас кожен день. Цілую вас в... куди ж вас поцілувати? Ну, поцілую вас в паштель. Якщо у вас є що таке паштель, цілую вас і до зустрічі в цьому.